Новий аеропорт за 2,5 роки. У Дніпрі разом із інвестором вкотре обговорили план побудови нової злітно-посадкової смуги і терміналу міжнародного аеропорту. Вже цього року почнуть проектування аеродромного комплексу. Для цього необхідно рішення Верховної Ради про зміну цільового призначення вже виділених коштів – це 200 мільйонів гривень. До того ж, на перший етап робіт з бюджету 2020 року просять виділити 1 мільярд. Держава фінансує безпосередньо будівництво подовженої смуги, а приватний інвестор бере на себе новий термінал. Олександр Ярославський таку готовність висловив ще за минулого президента і голови Дніпропетровської ОДА. В обласній адміністрації запевняють, усі необхідні документи у Київ вже направили. Новий комплекс буде знаходитися на тій самій території, де і є наразі Дніпровський аеропорт. Я говорив у понеділок з пані Маркаровою, міністром фінансів України, що це пріоритетний проєкт, щоб ніхто не забув випадково цю строчку бюджету включити. Аеропорт буде розрахован на 4 мільйони пасажиропотоку. Тобто ми вже закладаємося з учетом опыта Харкова, тому що нам там уже становится душновато. Термінал і стоянка будуть розположені как бы на пероні, вот сегодня на существующем пероні. То есть никакого отношения к вот этому старому объекту они иметь не будут.